Або що болять суглоби? Два варіанти: закисленість. Друге, бо там pH в суглобах, там повинно бути 7-74. Тобто луга, лужне середовище. А коли там сечова кислота, то звідки він буде? Він починає ці хрящі роз'їдати. Чому на старості в наших жінок, мамусь, бабусі, у нас куча проблем з тими кістками? Чому так легко вони ломляться? А вони їли ціле життя молоко, творог, м'ясо, або точніше свинину. Ну і ясно, що закислилися. Позакислялися, кістки стали дряхливі і все. І воно легко ламається. Я рекомендую їсти, знаєте, тільки що, оце дуже проста схема. То, що росте з землі. А все, що повзає, все, що літає, все, що ходить, не можна. Довше проживете. Бо тому що оці всі, що повзають, ті, що ходять, ті, що літають, а вони їдять все з землі. А для чого нам їсти посередника? Ну для чого нам мені оце свиняче м'ясо, чи це бичаче, чи ще якесь м'ясо куряче, коли ми годуємо тими самими висівками, пшеницею, чуєте, тим самим зерном, даємо ті самі вітаміни, мінерали, та напряму їх їж, по-перше, менше їсти будеш, по-друге, апетит не такий, бо треба їсти, коли ти голодний, а не коли апетит. Бо якщо ти апетит маєш, це вже психічний розлад. Стоп! Коли в тебе апетит, це психічний розлад. Ти вже тільки їсть, коли... А треба їсти, коли голод. Організм сам скаже, коли він голодний, а ти, він ще не зголоднів, апетит з'їв. А апетит у нас штучно виробляється. Знаєте чим? А у нас аромат пішов, а запах пішов, а смак пішов, а вид пішов, а реклама пішла, а воно якраз і апетит наганяє. Ну, тобто є збудники, є певні збудники. І, оці збудники, і у нас збудники з'явилися більше, ніж треба. І якби з цих збудників не було, людина би, знаєте, взяли спеціально, зробили такий експеримент. От навіть американці і подивилися картину, от така є в нас така картина, там, де Ісус Христос і Свята Вечеря, остання його там, і 12 апостолів. Ну, вони взяли, дослідили на цій картині, з яких посудин вони їдять. І прийшли до висновку. Вони перевірили в всіх музеях оці всі картини. І прийшли до висновку, що 1000 років назад люди їли в два рази менше, чим тому, наші. Що, тому що розміри. Да. Вони всі, а зараз в два рази більше їдять. І не наїдаються. В два рази більше. Ну їли люди то менше. Вони їли нормально. От 400 грам і крапка. Що я ще хочу сказати? 400 грам – одна трапеза. Хочеш поїсти – 3 години. Але що робиться так? За 20 хвилин вода п'ється до їжі. Потім яблучко зранку, бо фрукт треба тільки зранку. Саме краще на пустий шлунок. Потім ти їж сніданок.